пробудження природи або весна посеред зими. В дендрологічному парку Березинка, що на Мукачівщині, почали квітнути шафрани. Таким чином природа намагається натякнути. Тепла погода вже зовсім близько. Масове квітіння червонокнижних шафранів зазвичай розпочинається в кінці березня, на початку квітня. Цього року первоцвіти зійшли рано. Причина цього рідкісного явища – відносно тепла зима. У нас у дворі вже вилізли підсніжники. Так що вже відчуваємо і чекаємо. З нетерпінням очікують весняної пори і пані Наталія з донечкою Міланою. У кожної на це свої причини. Чекаємо весну. Чому? Тому що весною тепло. Тому що там тепло, цвіте все, канікули. Пан Андрій каже, також нетерпінням очікує теплої пори. Адже для нього весна – це завжди хороший настрій. Очікую, тому що сонечко, вітамін Б потрібний і гарний настрій, якось так. Радіє пробудженню природи і пані Віра. Очікую весну, але ліпше би було, якби у февралі була зима. Ну, на жаль, але приємно, коли така погода, коли дощ, тоді неприємно. Психологами доведено, з початком весни прокидається не тільки природа. Настрій у кожної людини теж стає значно кращим. Адже весняна пора – це хороша можливість набратися як фізичних, так і моральних сил на увесь рік.